Чернівцях на стадіоні грає не лише головна команда краю. На один матч до міста завітали футбольний клуб «Іванківці» та футбольний клуб «Волока». Все для того, щоб розіграти між собою Кубок області. Хто ж став володарем золотих медалей, дізнаємося разом. Розпочався матч за так команди з Глибоцького району. А вже всередині поєдинку гра вирівнялась. Перший тайм завершився нульовою нічиєю. А ось у другому... Виграє той, хто забиває на один гол більше. Так і було. Долю матчу вирішив один гол. Подивіться зараз, яка небезпека біля воріт. Ось він гол. Тренери команд внесли свої корективи, які дали результат. Попросили, поле важке, попросили м'яч не бити той вперед, а більш-менш контролювати його, щоб зберегти м'яч команді, тому що коли бігаєш без м'яча, дуже багато сил тратить. З рахунком 1-0 завершився матч. Капітан команди «Іванківці» Максим Максимюк розповідає, результатом не засмучені, отримали досвід та готуються до наступного сезону. Основне, ми раді те, що зібрали в цьому році дуже хорошу команду, в якій грають дуже класні, хороші хлопці, які заслуговують просто грати, і будемо старатися, щоб ми в слідуючому році теж виступали і досягали результату. Вторить капітану і представник футбольного клубу «Іванківці» Борис Максимюк. Каже, головне не перемога, а хороша гра. Хороша гра, до якої ми йшли цілий сезон. Йшли нелегко, боролися. Команда показала все, що могла, я їм за це вдячний. Своєю чергою гравці ФК «Волока» розповідають, у команді були проблеми, але з ними вдало справились і змогли перемогти. Ми весь рік йшли до цього і, звісно, у нас багато було травмірованих іменно основних ігроків. За счет характера, я думаю, ми більше, кажеться, хотіли виграти, і тому перемога за нами. Керівники команди переможці запевняють, футболісти вже готуються до наступного сезону та важливого матчу. Добре, що закінчилося, звичайно, в нашу сторону. Я хочу подякувати в першу чергу всій команді, бо у нас сьогодні патрійне свято, чемпіони області, володар Кубка, і сьогодні свято Петрова, і всіх наших володських болінників. Всім дякую. Чекаємо вже суперклубу з тої цієї команди. Вручив нагороди спортсменам віце-президент Федерації футболу України Василь Орлецький. Я думаю, що у фіналі грало дві чудові команди, показали чудовий футбол, упертий футбол. І я радий, що у нас є переможець, команди отримали свої нагороди. Окрім кубку та медалей, футболісти отримали 25 квитків на матч збірної України проти Фінляндії. Юрій Гомонович, Андрій Дуротюк, Чернівецький промінь.